Верховна Рада намагається провести екстрене засідання. Для розв'язання кризи у парламенті вже опозиційні депутати. Вони повідомляють, що їхні три фракції майже у повному складі. Також пробули позафракційні та кілька депутатів партії регіонів. Раніше Сергій Тігіпко заявив, що всередині провладної фракції створили антикризову групу. А от як лідер удару Віталій Кличко закликав парламентарів збиратися в Раді. Ми повинні зробити наступне. Перше, депутатам Верховної Ради терміново зібратися на 15-ту годину в парламенті, щоб ухвалити рішення щодо виходу з кризи. Друге, перезавантаження влади. Президент Янукович повинен піти на дострокові президентські вибори. Це зараз єдиний спосіб зупинити насильство. Водночас є повідомлення з посиланням на одного з чільних спікерів партії регіонів Володимира Олійника, що провладна фракція не братиме участі в екстреному засіданні парламенту. У Верховній Раді зараз працює наша знімальна група, і зараз на прямому зв'язку кореспондент Роман Сухан. Від нього і почуємо, що відбувається в парламенті. Романе, вам слово. Євгене, станом на цю хвилину засідання у Верховній Раді не розпочалося. Депутати, здебільшого, це представники опозиційних фракцій і кілька регіоналів і позафракційні. Вони реєструються на трибуні вручну, тобто ставлять просто підписи на аркуші паперу. Щодо того, чи відбудеться сьогодні засідання, то наразі це питання до кінця не з'ясоване, оскільки депутат від партії регіонів Нестор Шуфрич, який прийшов до парламенту, сказав, що сьогоднішнє засідання воно буде нелегітимним, якщо опозиціонери його таки розпочнуть. Але, за словами Нестора Шуфрича, він приніс опозиційним фракціям якусь пропозицію, на яку вони можуть пристати, щоб усі фракції сьогодні зібралися в парламенті і таки відкрили засідання за наявності всіх депутатів, в тому числі і від партії регіонів. Що саме пропонують регіонали, Нестор Шуфрич не зізнається. І чи прийдуть депутати від партії регіонів сьогодні у сесійну залу, він також каже двояко, прогнозує, що можливо таки прийдуть, пряма мова далі. Ми не виключаємо, що прийдуть народні депутати від фракції партії регіонів, буде голова Верховної Ради України. Безумовно, коли буде знайдено рішення, я не виключаю, що сьогодні. Я принаймні на це сподіваюся. Згідно календарного плану, який затвердила Верховна Рада України, четвер – це пленарний день для пленарних засідань, як і п'ятниця. Нелегітимним є те, що було зроблено оголошення, що сьогодні і завтра пленарного засідання не буде, бо так домовилися лідери фракції, учасників переговорного процесу. І ви станом на цю хвилину засідання таки не розпочалося, і також не увімкнена система Рада, а власне без неї депутати не зможуть зареєструватися і розпочати засідання. Хоча, як уже зазначив пан Литвин, у залі імовірно присутньо 226 народних депутатів, що достатньо для того, щоб сьогодні таки почати засідання. Євгене, вам слово. Це був Роман Сухан з останніми новинами про переговорний процес у парламенті.